Набір Віледа Ультрамакс для швидкого та ефективного прибирання. Швабра має насадку 3 в 1. Мікрофібра видаляє жирні плями, ворс сірого кольору видаляє сміття з щілин, червоні вставки забирають пил, волосся і шерсть тварин. Видаляє більше 99% бактерій з підлоги тільки за допомогою води, без додавання миючих та дезінфікуючих засобів. Підходить для всіх типів поверхонь. Насадку не потрібно знімати, бо швабра віджимається у відрі, лишаючи руки сухими та чистими. З'єднувач, що обертається на 360 градусів, дає можливість без зусиль дістатися до важкодоступних місць під меблями і в кутах. Насадку можна прати в пральній машині.